can barely stand right now. Everything is crashing down, and I wonder where you are. I try to find the words to pray. I don't always know what to say, but you're the one that can hear my heart. Перед батьками, рідними людьми, перед сумлінням чесної громади ви виявили взаємну волю на спільне сімейне життя. Тож прошу вас своїми підписами скріпити акт, яким держава Україна стверджує ваш шлюб. Дозвольте привітати вас з цим святом, вашого весілля, побажати вам здоров'я, щастя, достатку, злагоди, любові. Не забувайте, що це на все життя. Нехай вам завжди буде легко, радісно і дружно крокувати цим сімейним життям. Гарної вам долі, щасливої вам долі, злагоди і любові у вашій родині.